Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «Гражилення» Олег Савін. Сьогодні ми знаходимося дуже незвичного гостя, як для нас. Можливо, ті, хто займається наутілом, вже навіть ззаду побачили та впізнали. Це головний наутілер України. Михайло Вікторович, доброго дня. Да, добрий день. Даже не хочу вас прям так представляти, тому що знаю, що вас всі знають. А також з нами сьогодні Білоцерківський аграрний університет знаходиться. Ми привезли майбутніх агрономів, показуємо, як ноутіл зцілює землю, технологія Култан і такий інструмент, як технологія Култан, котра може працювати з технологією ноутіл. Я завжди казав, що ноутіл і технологія Култан – це такі, ну, для ноутіла, скажімо так, технологія Култан – це такий інструмент дуже добрий. Михайло Вікторович, можна вам декілька питань задати? Так, да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, як ви бачите, от ви ж досвід дуже великий, особливо по ноутілу. Як ви думаєте, корисна це річ саме технологія Култан саме в таких господарствах, хто впровадив технологію ноутіл в своїх господарствах? Які, можливо, переваги ви бачите? В першу чергу я, до речі, всіх вітаю. Студентство від вас вітаю на своєму полі. Дякую. Полі, на якому знаходитесь, 18-й рік вже працює по технології ноутіл на цьому полі. Меж досконалення не існує, як я люблю повторювати. Безумовно, технологія Култан, вона вписується в схему ноутіла. І дуже важливо, тому що і не тільки ноутіла, а насправді це технологія, де дає можливість зекономити і не нашкодити ґрунту. Тобто ми можемо, у нас є можливість вносити в зону рядка азот, який потім використовується рослиною, а не бур'яном. Насправді це прості слова, але тут глибокий смисл. От я студентам, де показували ми, що от, де, ну тут, на жаль, бур'яну нема, може на радість. Коли ми оприскувачем носимо, то попадає азотне живлення, в тому числі для бур'яну, оскільки бур'ян більш пристосований природньо, він більше забирає азоту, ніж рослина. А тут ми вносимо безпосередньо в кореневу зону. І враховуючи вартість добрив, а він з кожним роком буде збільшуватись. От я попередньо казав, що якщо коли я був студентом, нам казали, що класно це коли якби на гривню купив, а отримав на 9 гривнів, да, чи там рублів тоді було. А на сьогодні, якщо ми 1-2, то це вже добре, розумієте? А враховуючи те, що якщо глибше дивитись, коли азот попадає і на бур'ян, то я не знаю, чи є там 1-2, чи немає. То насправді, то безумовно, це технологія майбутнього. Ми по ній вже працювали, тільки у нас чуть агрегат був менший і українського виробництва, і там були певні якби недоліки. Я завжди кажу, я завжди підтримую українського виробника, ну але коли вони більше стараються якісно зробити. Тому от сьогодні в нас інший агрегат, і я на нього придивляюсь, і я так думаю, що це мій майбутній агрегат, але що, ну, подивимося, безумовно, результати роботи. Подивимося. Так, так, друзі, саме головне, чому ми здесь зібралися, так? На цьому полі ми закладаємо досліди. На жаль, з 22-го року із-за війни компанія «Гражилення» не так часто закладає досліди, скажу відверто, плюс у нас був переїзд. З Харкова ми переїхали до Білої Церкви. Біла Церква, дякую, що так прийняла нас, цей регіон. Ось, і 25-й рік закладаємо досліди ще й на ноутілі, ще й на 18-річному ноутілі, це дуже круто. Тут у нас ділянка поля, я так розумію, оброблена вже оприскувачем два рази, так? Так. Ця ділянка поля, котра залишилася під нас, вона один раз оприскувачем. І норма була, другий раз вже була 100 літрів норма, так? Зараз ми на цій ділянці робимо условно там 100 літрів як контроль, декілька проходів, щоб можна було комбайном зайти, порівняти. А далі ми подивимося, ще попробуємо на перспективу, скажімо так, подивимося на потенціал. Тобто внесемо там 110-120 літрів, і потім ви хотіли ще так прямо на потенціал подивитися літрів 150 внести, так? От. І якщо ви не проти, ми з хлопцями та дівчатами ще до вас будемо приїжджати на полі, подивимося, як вегетує в різні фази, подивимося, у нас є там різні прибори, НТ-стеріал, яра, хлорофіл, листя, азот при корневій зоні, поміряємо і так далі, порахуємо кількість рослин, будемо прогнозувати врожайність і так далі. Я думаю, що це всім цікаво. А потім вже приїдемо третій раз, вже коли буде комбайн
працювати в полі. От. Ну, це якщо ви не проти. Ні, і подивимося, все це зафіксуємо, буде у нас там три частини. Я думаю, що фермерським господарствам України також буде дуже цікаво такий досвід. Ну, насправді, я сподіваюся, що ми отримаємо результат. І мені, знаєте, дуже цікаво, коли студенти в мене на полі, бо це мої теж вихованці. Так, кстати, до речі, да. Да, до речі. І не тільки, до речі, приїжджають. У мене вже в цьому році є... будуть студенти з декількох вузів, там з НОБІПа, потім ще з одного університету. Тут мене вже знаходять, я вже стараюсь багато не показуватись. Да? Але насправді то я завжди ділюсь. І, бо мене часто запитують, Михайло, давайте ми вам оплатимо, вам таке інше. Кажу, абсолютно мені не потрібно нічого, я от поділюсь для того, щоб передати свої знання. І найцінніше, безумовно, коли я це спілкуюсь, коли я сію зерна наутіла в душі агрономи, це мені найбільше задоволення приносить, якщо чесно. Бо я сам якби до цього йшов багато років і, повірте, багато шишок набив, там, мозолів. Але насправді це дуже цікава справа. І зараз бачу тільки те, що вже готове. Як? І найбільше мені, знаєте, яких запитань задають. А за що ж ви купляєте таку техніку? Да? Найбільше. Хоча я думаю, що питання, коли ти в симбіозі із ґрунтом, да, в симбіозі іменно, да, бо часто, коли я ще вчився, то нам прививали, що конкуренція породжує рух вперед, конкуренція на всіх рівнях. Да. Я все це спростовую, кажу, тільки симбіоз дає позитивний результат. І от все більше ми бачимо, мікробіологія. До речі, найбільш недооцінений предмет в університеті – це мікробіологія, бо це повинна бути основою на полі. 100%. Да. Про це я кажу. І це для студентів, щоб ви не думали, як у вас буде мікробіологія, що це якась не той предмет. Бо коли ви приїдете на виробництво, ви скажете, чого я тоді не вчився? Була ж можливість на халяву задати запитання, там таке інше подібне. А насправді це дуже цікаво. І ось дивіться, просте питання. Рештків було дуже багато, дивіться, тут соняшник. І кажуть, а як же буде працювати? Насправді, а що ви бачите? Вже рештків зовсім мало. І тож хибна думка, що якщо наутіл, то там повинна бути, тим більше, більшість науковців каже, що настоящий наутіл – це коли на полі 10 сантиметрів чи 5 сантиметрів органічних рештків. Але якщо біота працює, то там не може бути скільки рештків, розумієте, звісно, насправді. Звісно. Тому оце такий момент. А, до речі, культан, він дає можливість нам не порушувати оце верхній шар посипажнівної слої, пожнивних решток і вносити азот. Це дуже важливо, бо якщо, наприклад, багато рештків органічних, коли ми вносимо присвіт, то більшість попадає на рештки. На рештки. І вони забирають. Забирають ці процеси. Тому це тут... якби переваги не одні, просто це окрема буде тема, але це коли ми вже отримаємо результат і коли комбайн покаже результати матимемо на руках, сядемо і поспілкуємося. І тоді ми скажемо плюси і мінуси. Да. 100%. Ну а насправді, да, я дякую за те, що у вас така була можливість дати можливість протестувати агрегат, тому що в мене, я якби придивляюсь до нього, я так думаю, що я його якби колись... Ну ви попрацюєте, подивитесь, зберемо врожай, а потім подивитесь, тоді ми обсудим, приймете рішення. Чи варто, чи не варто. 100%. Так. Дякую велике викладачам, студентам, що приїхали, подивились. Я думаю, вам також дуже цікаво, тому що от Михайло Вікторович правильно сказав. Я вам скажу так, я багато маю досвіду, так, спілкування з фермерськими господарствами. І я скажу, що на 90%, а можливо більше, не діляться там якимось... результатами і то, що вони впровадили, таке розуміння, що тут є рядом конкуренти, котрі, да, і вони не повинні дізнатися. А дуже мало фермерських господарств, особливо керівників, котрі діляться відверто, відкрито. Я багато бачив ваших роликів в Ютубі з Михайлом Івановичем Драганчуком. Все відверто. Я думаю, що це дуже круто. Так що, хлопці, впитуйте максимально, як губка потрібна впитувати, тому що така можливість не кожен день. Ні, ну більше то знаєте, чому я ділюсь? Насправді все дуже просто. Повірте мені, я ділюсь, бо це вже 18-й рік наутіла. А я, навіть якщо мої знання перейдуть до фермера, який там на першому етапі,
все одно він не отримає того, він буде стремитися. Він зразу не стане на такий, да, на такий рівень. Поки він отримує мій досвід, тобто мій результат, то я вже буду ще далі. Тут боятись не потрібно, він, ділитись. Так, поки він достигне вашого, так, рівня, він, так, сам буде вже ділитися тому, з іншим. Тому я призиваю навпаки ділитись, повірте мені. Коли ти ділишся, і тобі природа посилає зовсім ще інші знання. 100%. Все, велике дякую вам. Да, будь ласка. Михайло Вікторович, гарного вам врожаю, рекордних врожаїв. Да, дякую. Ще зустрінемося. Я думаю, що ще не раз так.